8 серпня в Коростені відбувся День донора. На базі консультативно-діагностичного центру, це колишня доросла поліклініка, бажаючі мали можливість здати кров. Організатором заходу був Житомирський центр крові. Спеціалісти центру відзначають, що зараз вкрай важливо збільшувати запаси безпечної і якісної донорської крові, яка допомагає лікарям рятувати життя як військових, так і цивільних громадян, проводити планові операції в тилу, приймати пологи, здійснювати трансплантації тощо. Процес здачі крові простий. Проходимо реєстрацію, паспортні дані. Далі в нас є система наша працює. Ті люди, які вже є донорами, вони в нас є в системі, ми знаходимо зразу, бачимо всю інформацію, коли людина здавала. Якщо все гаразд, реєструємо, вимірюємо тиск, збираємо анамнез, заповнюємо, беремо аналізи. Лаборант у нас є. І далі проходимо на зал забору. Як сьогодні, наскільки сьогодні коростенці, коростенська громада активні? Я бачу, да, досить таки активно. В середньому за день, з вашого досвіду, скільки проходить людей? Бувають дні різні. Бувало і до 100 чоловік бажаючих було. Бувало трошки менше. Ну так, в пределах. 50-70. Самого ранку під кабінетом здачі донорської крові зібралося чимало людей. Долучитись до донорства мав можливість кожен. Черга швидко просувалася. Після усіх організаційних моментів на донора чекала гаряча чашка чаю та печиво. Бачимо, що чай у вас тут солодкий з печивом. Для чого, розкажіть нам? Це сніданок донора, в який входить солодкий чай з печивом. Донор повинен перед здачею крові випити рідину, щоб легше проходила ця процедура. Люди йдуть, відгукуються на це все, розуміють, що зараз дуже потреба велика в крові. Тетяна Демченко вже понад 15 років є донором. Сьогодні, як ніколи, розуміє потребу в донорській крові. Тому разом з чоловіком вирішили долучитися до доброї справи. Ну, я донором була ще в інституті і просто під час вагітності там вже була, переривалася. Але я розумію, що зараз нагальна потреба є в крові і тому, ну, без питань робимо, що можемо. Як я бачу, ви сьогодні і з чоловіком. Так, фізична підтримка. Вдруг комусь з нас стане зле, будемо допомагати один одному. На даний момент є велика потреба в донорах, в крові. Є багато людей, які потребують. Нам не шкода. От тому пішли всією родиною. Ми минулого разу, ну, з дружиною здавали. Тому, ну, і коли є можливість, коли не пропускаємо, ну, то приходимо здавати кров. Валентина Рафальська вперше стала донором в 30 років і з того часу постійно долучається до донорської справи. Сьогодні прийшли, ви вже тримаєте, в принципі, посвідчення донора крові, да? Так. Ви не перший рік, я так розумію, вже здаєте кров? Давно, вже більше 10 років стаю. Так. От що вас спонукало стати донором? Може, кому допоможе моя кров? Люди ж потребують цього, а зараз, тим більше під час війни, то взагалі для наших захисників. Ви радили бути взагалі донором, якщо дозволяєте? Так, звісно. Звісно, багатьом радила. Багато приходили і колеги з роботи, і знайомі. І здаємо кров всі. В цілому коростенці цього дня були доволі активні, адже розуміють важливість донорської крові, особливо під час війни.